Двом працівникам Чернігівського обласного філармонійного центру призначені державні стипендії. Це художній керівник та головний диригент Академічного симфонічного оркестру «Філармонія» Микола Сукач та художня керівниця капели бандуристів імені Остапа Вересая Раїса Борщ. Про це свідчить указ президента України, опублікований на його офіційному сайті. Згідно з документом, стипендію артистам призначили на 2 роки, а її розмір становитиме 2653,5 гривні.